Дні голоду в Україні. Під таким гаслом пройшов попереджувальний страйк аграріїв Сватівського району. Сільгосптоваровиробники приєднались до всеукраїнської протестної акції, яка була організована аграрною партією за підтримки регіональних громадських формувань, зокрема Асоціації фермерів та Аграрного союзу Сватівського району. Хлібороби вимагають від Верховної Ради продовжити мораторій на продаж землі та повернути пільгове оподаткування галузі, спецрежим ПДВ, фіксований сільгосподаток тощо. Напередодні всеукраїнського страйку делегацію аграріїв району проводжали до столиці. Чому сьогодні, коли криза в державі, коли впав ВВП, коли йде зубожіння народу, понад 70% людей за межами бідності, чому, коли йде війна в державі, чому найважливіший актив цієї держави, земля, виноситься на розгляд для продажу? Напевно, хтось має одну мету – задешево її скупити. А це наше основне достояння. Для сільських регіонів це закінчиться тим, що іноземці, олігархи скуплять землю, і завтра не буде ні пая нормального, ні бюджету в селищній раді нормального, ні в сільському районі нормального. Тому сьогодні кожна нормальна людина, і ми, аграрії, розуміючи важливість цих питань, сьогодні ми зібралися на тижні, вирішили їхати до Києва, а і завтра в місті Сватово буде потужна акція протесту «Ні голоду в Україні», на яку виносяться питання захистити село, не дати можливість продавати землю і утримати режим, спецрежим оподаткування. Оце три кити, за яких сьогодні аграрії борються і будуть боротися до кінця. Зранку наступного дня сотня сільськогосподарських машин вишикувалась біля в'їзду у Сватове. На тракторах гасла «Ні голоду в Україні, ні продажу землі» та інші. Хлібороби кажуть, ця акція попереджувальна. Вони сподіваються на мудрість можновладців і що їх вимоги будуть почуті. Щоб не забрали землю, не продавали, щоб нам робота була, нас не оставили без роботи. І щоб трошки ж давали людям робити, заробляти. Ми повинні почути народ. То що якщо на даний момент зараз забрати у цих землю все, і подивіться, скільки тракторів, це ж в будь-якому випадку не всі, то що у полях зараз роблять, останеться скільки народу, скільки без роботи, і що далі робити, як сім'ї кормити. Протестуємо проти продажу землі і проти відміну ПДВ льготного, тому що це, ну, взагалі роздівають колхозників тоді. Які можливі от наслідки негативні, якщо цей законопроект сьогодні у Верховній Раді все ж таки пройде? Як вважаєте? Та ну, як? Все підніметься ціна на всю продукцію сільськохазяйственну. На всю. І це ж воно відразиться на мирному населенні, на всю. Сам на сам. Живемо, працюємо. Ніякої допомоги не оказується. Крім того, що вийшло в цьому році з НДС, це катастрофа для всіх хазяйств. В частності, для розвитку повністю руки зв'язані. Якщо ще й приймуть закон 18% налог на прибиль, тоді не знаємо, як працювати. Працювати зараз тяжело. Як другі відносяться к тому, к цьому питанню, мабуть, однаково, так як і ми. Все це возмутительно, просто возмутительно. Як гадаєте, от досягти своєї мети цією акцією вам вдасться сьогодні? Ну, тільки з плановими діями. І якщо всі будуть один за всіх і всі за одного, як воно і повинно бути, тоді може щось і вийде. А так, конкретно, ще поки нічого не знаємо. Будемо дивитися, що пройде як акція в Києві, як відносяться власті к акції. Подивимося, як будуть реагувати місцеві власті на нашу ситуацію. Поки ситуація непонятна для всіх. У зазначений час колона сільськогосподарської техніки рушає на Сватове. Тора.
трактори проїхались центральними вулицями та вишикувались на головній площі. Тут зібрались представники Сватівського, Троїцького, Біловодського та Старобільського районів. Ті, хто знає, як важко працювати на землі, говорять, якщо до їх вимог не дослухаються, країну чекають проблеми, які в першу чергу можуть призвести до подорожчання товарів агровиробництва. Цілі мета акції – це звернути увагу на село, це посприяти неприйняттю Верховною Радою закону про продаж землі і змін до налогового законодавства. Сьогодні на площі 100 тракторів, сьогодні до 300 людей, ми 200 заявляли, які нас підтримують, скажімо, але це не ті люди, бо ми сьогодні сіємо, ораємо, збираємо, ви розумієте, що із 800 тракторів 100 тут, а всі останні в полі, і так, мабуть, повинно бути. Бо аграрії ніколи не були проти влади і не будуть, але вони завжди були і будуть в конструктивній позиції, щоб виразити свою думку, донести біду села. І як локомотив економіки, який сьогодні дає 40% валового продукту, 37% експортного потенціалу, намірно, ми маємо на це право. Під час мітингу на підтримку страйкарів виступили, зокрема, освітяни, медики та спортсмени. Ті, кому постійно допомагають аграрії вирішувати нагальні проблеми, бо державних коштів на це у бюджетах немає. То фінансування, яке государственне, то, которое у нас районное финансирование нашей системы здравоохранения, это очень большое спасибо, но все равно без дотаций мы обойтись не можем. Естественно, многие из вас, те, которые были в стенах нашей больницы, видели преобразование то, которое есть. Это ремонт отделений, где принимали участие агроформирование, аграрии, где были вложены немалые средства и созданы более-менее нормальные условия. Это есть тепло, это есть комфорт, это есть уют. Можно смотреть, это есть хирургическое отделение, это создание кардиологического блока на базе терапевтического отделения, это детское отделение, это наш приемный покой. Помимо ремонтных работ, значительные капиталовложения были сделаны в приобретение аппаратуры и оборудования, что также немаловажно сказывается на состоянии здоровья населения. И здесь большой поклон вам, аграриям, за то, что вы оказываете вот эту вот помощь для создания нормальных условий для роботи медицинських працівників всього району. Допомога аграріїв надала можливість командам району взяти участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівня. Достатньо сказати, що завдяки цій підтримці діти учнівського віку щорічно беруть участь у чемпіонатах України, Європи та світу. Юні каратисти побували двічі в Італії, Словенії, Сербії, Румунії, Австрії, Португалії. Сватівських гирьовиків неодноразово вітали в Білорусі та Росії, а сумоїстів – в Республіці Литва. І саме завдяки фінансовим вливанням небайдужим до розвитку дитячого спорту людям ми маємо визначні здобутки. Ми, освітяни, а особливо керівники закладів, відчуваємо постійну матеріальну і моральну підтримку людей, які працюють на землі. Я, директор школи, яка знаходиться в місті, жодного разу не отримувала відмови від керівників агроформувань району в допомозі закладу. Надійна підтримка від вас, сватівчани-трудівники, допомагає нам, освітянам, вирішувати вкрай важливі питання навчання і виховання. У цьому році вагомий внесок у підготовку шкіл зробили 47 агроформувань району. Понад 1,5 мільйона гривень надали аграрії закладам освіти. В сучасних реаліях без допомоги аграріїв не змогла б існувати жодна сільська школа. Керівництво нашої держави пішло на те, щоб вбити останній гвіздок у нашу економіку, в економіку сільськогосподарського району, і не тільки нашу. Сьогодні невеличка частка вас, механізатори, представників фермерських господарств знаходиться на цій площі. Але разом з вами всі ті, які ще сьогодні зараз вдома сіють, убирають і займаються сільськогосподарською працею. Я думаю, що без аграрії, я не думаю, я це певен, і я це знаю, неможливий розвиток ніякої територіальної громади. Це і школа, і дитяча музична школа, і спортивна школа, і будинок культури, і лікарня. Ну, якби не було сьогодні аграріїв, якби не було сьогодні фермерського господарства на території територіальної громади, ну, було б дуже-дуже скрутно і дуже-дуже погано. Наприкінці озвучують резолюцію мітингу.
Державі немає сильної влади, вона тільки формується. За таких умов рішення про зняття мораторію на продаж земель як останнього основного активу України є недоцільним та невиваженим. Тому Аграрна партія Сватівського району, громадська спілка Аграрний союз Сватівського району, Асоціація фермерів Сватівського району одностайно підтримують всеукраїнську акцію протесту «Ні голоду в Україні» та висувають наступні вимоги. Перша. Ні в якому разі не знімати мораторій з продажу земель сільськогосподарського призначення з наступного року. Бо в збіднілій, злиденній країні українці не зможуть купити землю. Зможуть купити або низка олігархів, або іноземці за копійки. Звісно, нам потрібно завершувати земельну реформу, яку ми розпочали ще в 1990 році, та не завершили її. Але це не означає, що ми повинні продавати землю. Друга вимога – відновити систему оподаткування аграрної галузі, що діяла до 1 січня 2015 року. Тобто фіксований сільськогосподарський податок. Третя. Відновити та зберегти повністю спеціальний режим оподаткування ПДВ, який діяв до 1 січня 2016 року. Наполягаємо, щоб депутати підтримали та проголосували за законопроект номер 3851/1, який розроблений за участю аграріїв. Сьогодні ми відстоюємо інтереси села, а в кінцевому етапі – інтереси кожного українця. Ми вважаємо, що найвищий рівень патріотизму – це найвищий рівень професіоналізму. Наша робота полягає у розвитку галузі, створенні робочих місць, сплаті податків і таким чином зростанні економіки нашої країни. Ми беремо на себе відповідальність за своє село, район, область і всю Україну в цілому. Або хтось почне користуватися тим, що ми побудували за 25 років. Аграрії України вибудували конкурентну галузь, яка забезпечує продовольчу безпеку держави і захищатимуть її на всіх рівнях. Ми впевнені, що згуртувавшись разом, ми переможемо. Ні голоду в Україні, ні підвищенню податків, ні продажу землі. Не заважайте працювати аграріям. Захистимо село, об'єднаємо громаду. Проголосували за ухвалення резолюції зборів звуком клаксонів. Голосуємо! Після мітингу агротехніка роз'їхалась із центральної площі Сватового, бо, кажуть селяни, працювати треба. У цей період роботи у аграріїв на полях вистачає. Хлібороби наразі сподіваються бути почутими державою та що на їх проблеми влада врешті зверне увагу.